хорошо. Друзі, наступний наш поєдинок. Prime зустрічається із командою Assistant Group, отож склади команд. Prime. Перший голкіпер Максим Каплунов, 10-й Олексій Пархомчук, 17-й Богдан Підгайний, 11-й Тарас Прохорчук, 18-й Володимир Рибцов, 14-й Андрій Савченко, 7-й Ігор Сулим, 20-й Михайло Клавець, 16-й Роман Мосійчук, 21-й Антон Струк. Assistant Group, 9-й Валерій Малєр, 1-й Антон Неруш, 22-й Іван Ружинський, Микола Сидоренко без номера, Олександр Шаповалов, 4-й, Антон Буров, 91-й, Роман Ковальчук, 23-й, Денис Ковш, 8-й і Андрій Семенюк, 7-й. Тож, друзі, розпочинається наш поєдинок і... Прайм із м'яча. Дуже високо бачимо зараз. Асистенти підіймаються і намагаються пресингувати там суперника. Закидання вперед, Ковальчук боровся за м'яч, але проти нього опонент. Скидка у центральну зону. Боротьба за м'яч і вдається асистентам відібрати його, можна віддавати передачу. Ковальчук поперечний пас виконував, не зовсім точно. Хороший удар, Ковальчук пробиває. Ми ж міняємося. Я буду вам говорити. Дві хвилини зіграли, ровно дві. Я буду вам підказувати. Ні, обращайте. Просто відключіть заміну. Можна за стрілком. Атака команди Prime. Передача ліворуч, удар в ближній кут. Ще один удар, знову в цій позиції опиняється Ковальчук. Пробиває він. Передача ліворуч і удар тут не виходить на ударній позиції. Опинився 21-й номер Антон Струк. Спіши, дай помінятися, то. Асистент з м'ячем. Атака правим флангом. Ну і це, напевно, був пас все ж таки, але на такій швидкості складно точно віддати. Є удар. Рикошет і буде кутовий. Давай,
Заблокований цей удар, чи то ж передача. Ну, поганий постріл, тут бачимо, опиняється Рибцов на ударній позиції. Закидання вперед. Скидка назад, Струк. У центральну зону йде передачу. Пригальмовується атака прайму. Можна і пробити звідси. І класний м'яч. Дається забити. Володимир Рибцов робить рахунок 1-0. Друзі, 1-0. Рибцов на 5-й хвилині забиває дуже класним ударом практично із центру поля. І таким чином у нас рахунок стає 1-0. Атака правим флангом, можна віддати передачу. Порушення правил. Давай, злей, давай, подымайся один, подымайся в него. В него. А можно уже, Лёва? Иди. Порушення правил, перше у нашій зустрічі. Фол для прайму. Скидка і через голкіпера дається м'яч вибити за межі поля. Поперечна передача, прайм в атаці. Скидка ліворуч, зміщення у центральну зону, можна й пробити удар низом. Повз ворота, невлучно. Хороша спроба провести цю атаку, порожні ворота, але Каплунов встигає повернутися. Дається м'яч відібрати. Ну ось спроба виконати передачу з глибини, знайти там когось попереду із партнерів, але ніхто не пішов на цей пас, і як наслідок Каплунов абсолютно спокійно його забирає. Дуже високо тиснуть зараз гравці прайма свого суперника і вдається їм м'яч відібрати. Як же зараз довго вирішують гравці, що робити з м'ячем, і це призводить до того, що команда в червону, прайм, м'яч відбирає. І навіть була спроба завдати удару. Удар, трохи вище воліт, пробиває Струк. Ну що ж, асистент груп в атаці. Атака центральної зони, можна віддавати передачу. Простріл і Каплунов переводить на кутовий. Передача під удар, Ковальчук влучно б'є по воротах. Ну а тут уже м'яч валиться з ноги. Новий ще там.
вон он уже дают. Быстрее будет кот. На твоей, не надо туда. Руслан, не надо, Руслан, мяч вот там белый. Жди их тут, они сами придут. Струк. Грай на правый фланг. Передача праворуч. Знову пас по флангу. Простріл, а тут нікого немає, хто б міг другим темпом так дістати цей м'яч, цю передачу. Передача назад. Атака правим флангом, прострільний пас і не вдається забити. Тут практично по суті ворота порожні були. Передача ліворуч. Шире уйдите, пацаны, вас много там, шире. Растяните, хорош. Мешай. Пішло закидання вперед, але тут обробити цю передачу було складно і виникли певні проблеми. Микола Сидоренко. Струк на ударній позиції, класно перекидає і забиває. Друзі, 2-0. Що ж, друзі, Прайм робить рахунок уже 2-0. І зараз була нагода у Assistant Group відіграти, бодай, один м'яч, але вона не проходить. Ну і пас цей теж не прийшов. Пас в спину і тут, звісно ж, складно дістати м'яч. У цій ситуації. Атака центральною зоною. Передача ліворуч і удар. Непоганий щільний удар у ближній кут, але зрозуміло, що там на місці Каплунов. Поперечна передача. Пас по флангу. Скидка назад. Закидання вперед, ну тут тільки футболісти Assistant Group, і зараз вони мали змогу вирватися у контратаку. Ковальчук. Ковальчук із м'ячем. Прокидає вперед. Під удар! Як же ж тут не вдається забити зараз Ковальчуку. Відмінна нагода, порожні ворота. Тільки влучай. Заблокована передача. І футболісти команди Prime зараз будують свою атаку. Зрозуміло, що вони вже перемагають 2-0, але хочуть забити ще. Не виходить така розрізна передача, перехоплення від Prime, удар. Удар повз ворот. Давай, давай, тут нужна активність четверкой. Давай, Леха, давай.
Закидання вперед, хороша передача проходить, можна бити. Стійка. Стійка виручає. Ну і тайм-аут беруть футболісти команди Prime. Лашка завтра будет. Иваныч. Друзі, продовжується наш поєдинок. Нагадую, що це перший тайм матчу між командами Prime та Assistant Group. І зараз рахунок 2-0. Prime перемагає. Рибцов та Струк забивали на 5-й і 11-й хвилинах відповідно. Невдала передача, але тут же контрпресинг і вдається м'яч відібрати. Порушення правил для Прайма, другий фол. Заблокована ця передача. Асистент груп розігрують. Не буде пасу в центральну зону, бере гру на себе. Непоганий прохід. Порушення правил. Фол для Прайма. Удар заблоковано, м'яч залишається в межах поля. І контратака. Струк залишає, другим темпом йде атака. Пас на хід, бачимо на зустрічних швидкостях, зараз грають команди Assistant Group. Треба забивати! М'яч у воротах, друзі. 2-1. Маляр забиває. З передачі Шаповалова. І рахунок стає 2-1. Хорош, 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 хорош. Здорово, Вов. Нормально, то. 18 хвилина, так? Да? 17. 1. Забили на 16. Закидання вперед, в один дотик, м'яч летів на половину поля Прайма, але зараз вони мають нагоду забити. І бачимо, долі секунди не вистачило, аби Струк замкнув цю передачу на дальній стійці. Хоча, можливо, це був і удар, але не такий потужний. Тим не менш, момент змарновано. Один. Право, горіш. Боня, горіш.
Удар повз ворот. Скидка назад. Поперечний пас, Струк. Він тут на правому фланзі. Пас в центральну зону. Можливо, буде удар. Ні, все ж передача. Струк підняв м'яч. Не найкраще рішення. Хороша передача. В один дотик проходить по лівому флангу. Звісно, дотягнутися до м'яча то не вдається. Але намагався Семенюк забрати його. Струк. Мосійчук. Набирає швидкість Рибцов. Рибцов. Простріл від Мосійчука. Передача назад. Рибцов. Рибцов втрачає м'яч. Але тут же повертається. Бачимо. Дуже вдало. Вдається йому відбитися. Розіграли. Футболісти команди Assistant Group. Скидка. Удар низом. Каплунов на місці. Буде кутовий. Атака команди Prime. Поперечний пас. Простріл на дальню стійку. І м'яч влучає у ворота. 3-1. Ребята, кто забил, кто голевую дал? Двенадцать секунд. Хороший відбір м'яча і треба забивати. Не зараховано. Не зараховано. Секунди буквально не вистачило. 3-1 у першому таймі. Пацаны, говорите тогда, блядь, действительно, говорите. Надо мне, падать. Я сказал ему, что давай мы дождь поиграем, потому что мы туда пересекаем. Они говорили, что... Я уже, блядь, хочу поменяться, надо даже баллов один. Мы могли бы здесь еще сделать. Да. Поэтому давайте, играем так, что хорошо. Играйте от своей, нет, даже 3-1 не надо. Трудно. Выше играть последние 5 минут. Червоник впарит. Да, да. Не, они доиграют. Не, они хотели поменяться. Это... Нормально играть. Мы сейчас перетрясем, будет опять. Давайте так. Только чуть-чуть. Андрюх, ты первым вначале хорошо бегал. Попробуй бегать. Так, сейчас не прыгает. Лещи дальние. Да, собрал двоих, забрал шире. Все. Тебе тут наш путь, он нахер не будет. Давай я вам хочу. Нет, ты именно обыгрываешь первого, хорошо. Ты его делаешь на скорость. Это по-моему,
это да, большинство. Какие ты так, блядь, такие дышишь, чувак, один. Я думал, что он выкидать это. Потом, да, я не знаю, чувак. Да держи говной. Нет, трюху, да, чувак, блядь, передо мной стоит игрок, ты пропускаешь, он спиробей, я не бачу момент удара. Плюс, или блядь, что там вот это, вот это? Вот это. А ты стоишь, блядь, себе, блядь, круче. Подтяни пузо. Ты вы ебашьте так. Как обычно хуйня забыл? Да, блядь, в принципе, как всегда ты мать. Сейчас раунд потом. Вы там это самое, там мы обрезаем. Полите, что в да, да, помог, я думал, хва. Убегают, полите. Конечно. Один в один он убегает, чуть-чуть притяните, желтую получите, ну окей. Получилось, смотрите, гол получили, блядь. Краи бегут, а вы, блядь, можно, не... Даже нужно. Потяните за футболку всю. Желтый получили. Полный, вообще правильная тема. Живите, что не добегают. Чуть-чуть где-то, придерните. Смотрите, что 3 минутки его взяли. Это мы, кстати. Это наши. Все. Дали... Красный начинает. Третий пустили. Третий мы пустили, потому что, блядь, сели. Мы поменяли. Ну, так надо было придержите его кто-нибудь. Да и что? Я из центрального беру. Друзі, розпочинається другий тайм матчу між командами Prime та Assistant Group. 3-1 після першого тайму. На останніх секундах вдалося провести хорошу контратаку Prime, але м'яч забили вже після свистка на перерву. І, звісно ж, його не зарахували. Є ще попереду 20 хвилин у Assistant Group, аби змінити хід гри. Передача ліворуч, тут помилка. Стояли, м'яч потеряли. Спина, спина. Отвали, отвали. Атака центральною зоною. По ігроку найдіть себе. Ми тут толкали. Ну, там в нього попав. Так, добігай, що? Спокійно, спокійно. Давай, включай. Виходить м'яч за межі поля, асистенти одразу ж розігрують аут. Пас у вільну зону, тут Ковальчук віддавав, напевно, передачу, і Каплунов спокійно м'яч фіксує. Поперечна передача. І пас на хід, але засильно. Засильно і наздогнати м'яч не вдається. Можна через голкіпера перезіграти. Каплунов отримує передачу. Йде закидання вперед. Тут нікого немає, окрім голкіпера команди Assistant Group. Сидоренко намагався прорватися центральною зоною, не виходить це у нього. Сидоренко виконував прострільну передачу, але тут не зовсім хорошої якості вийшов цей пас. Це дозволило Каплунову вийти з воріт і вибити м'яч. Давай. Що там, время? Дали 3 минути. На нас обміняються, пацани! Назад! Контратака зараз може вийти у Прайма. Удар, м'яч влучає у стійку. Дуже хороша атака. Прорвався тут Рибцов. Пас у центр. Що тут, порушення правил? Вітер підніміть, будь ласка. Передача назад.
с мячом ассистенты. Струк. Рибцов. Рибцов проходить, віддає передачу. Вище воліт, летить м'яч. Як же ж тут зараз не виходить забити. Сулим був на ударній позиції. Це, напевно, була передача, але вона не виходить взагалі. Струк пробиває з носка. Читалася ця дія і, в принципі, рішення доволі правильне, але треба влучати у ворота. Рибцов в центральну зону, Сулим залишається з м'ячем і ось так закінчується ця атака. Рибцов набирає швидкість центральної зони, віддає праворуч, удар в ближній кут. Не точно. Пробивав підгайний. Пас в центральну зону. Тут зафіксувати м'яч не вдається, він виходить за межі поля. Хороша передача проходить, Сулим. Залишається із м'ячем, проти нього двоє уже суперників, і так спільними зусиллями м'яч відбирають, але що? Був фол. Фол в атаці. Другий фол для Прайма. Прохід правим флангом, що тут? Парні, на нашому сменку дайте. Вийдіть один, вийдіть один. На нашій сменці. Передача назад, Рибцов. Играть линия, линия, играть до сигнала. Залетаем мяч у ворота. Седьмая минута. 21-й отдал. Номер, который забил. Двадцать сьомых. Тож, друзі, підгайний забиває. Струк робить асист і рахунок стоїть 4-1. Передача по флангу. Гравці Прайма з м'ячем. Ну, бачимо, що вони все-таки контролюють гру. І, зокрема, у другому таймі їм доволі легко вдаються ці атаки. Фол для Assistant Group. Так,
по флангу можна віддавати передачу, але йде ось таке закидання вперед, це не найкраще, напевно, рішення. Адже м'яч покидає межі поля. Каплунов розіграв із партнерами по команді. І м'яч взагалі дуже потужно відлітає і складно наздогнати у цій ситуації м'яч. Закидання вперед, тут перехоплення від асистентів. Сидоренко. Помиляється він при передачі. Скидка праворуч на фланг. Хороший дриблінг, вдається м'яч зберегти. І Ковальчук м'яч відбирає, вихід 3-1 по суті. Як же ж тут м'яч не залітає, Сидоренко. Можливо, хотів і сильно пробити, але м'яч так вдалося йому підсікти, і той влучає у каркас воліт, у поперечку. Можна було робити рахунок 4-2. Прайми з м'ячем, неточна передача, ударна позиція. М'яч знову влучає у стійку, і знову це Сидоренко. Ковальчук. Сидоренко, простріл. Не залітає м'яч у ворота, знову якимсь дивом. Щастить зараз прайму, пробачають їх асистенти. Передача назад. Струк. Намагався знайти попереду цієї передачі когось із партнерів. Мосійчук зараз. Два-два за фолами. Не пройшла передача, суперник блокує. Виходить м'яч за межі поля. Тут боротьба на фланзі біля бокової лінії. І перехоплення. Перехоплення, передача. Простріл! Як же ж тут в один дотик м'яч влучає у стійку, в каркас. Мосійчук на ударній позиції, але йому забити не вдається. Сулим. Так куди, блядь, він перекриває? Асистент. Все менше і менше часу у них. Рахунок уже 4-1. Сулим. Зупиняють його опоненти і змушений назад відходити. Струк. Один дотик. Сулим. Вийшов м'яч за межі поля і аут для прайма. Удар заблоковано. Тут Каплунов виходить із воліт. 13 зіграли. Треба поспішати асистентам, якщо вони сподіваються на бодай якісь очки у цьому поєдинку, адже поки що прайм повністю домінує у матчі, домінує за рахунком, домінує за грою. Удар низу м'яч у воротах. Так, давайте я сейчас остановлю.
остановили. Ты один остановился. Вся команда у вас два. Как два? Нет. 3-2 по фолам. У вас два, у них три. У них было 2-0, потом 2-2, сейчас 3-2 по фолам. Парни, давайте можем. Давайте на нашу смену. Да. Так, а кто забил? 14-я хвилина. Сейчас. Кто забил, кто пас дал? А то вы нас отвлекли. Пас дал, а забыл. Ков? Отож, друзі, стає у нас рахунок 4-2. Денис Ковш забиває з передачі Семенюка. 4-2, рахунок вже більш приємний для Assistant Group і можна грати. Можна грати, попереду ще є час. Передача не вдається забити. 3-3 за фолами. По 3 фола. Що це грали? Що ми зайдемо? Давай, ще на 2 хвилини. Давай. Розіграли кутовий, футболісти прайма. Сулим прострілює. Немає удару. І зараз контратака може бути для асистентів. І жовта 16 номер. Жовта для 16-го і фол. Мосійчук на жовтій. 15-30 зіграли. 16 жовтій. Лева. Давай там! Давай, є смілки, присінгуй. Ще, не дай. Хорош наш, да ну. Фол поставили. Давай, Лін. 4-4, друзі, за фолами. Давай. Зіграли 16 минут. 16 зіграно. Передача назад. Бачимо, Прайм хочуть закріпити свою перевагу у цьому поєдинку і забити ще. Аби зміцнити своє положення у матчі. Наразі рахунок 4-2. 3-1 у першому таймі і... П'ятий фол, п'яте порушення правил. І штрафний удар для Assistant Group. Удар зі штрафного, вище воліт летить м'яч. Пацани, на нашу смінку можна, якщо то ми. Це не прикладно. Та і так можна. Бування такі рибки дав, що блін. Боротьба на високій швидкості за цей м'яч. І ніхто не встигає, буде аут. Ковальчук. Сидоренко помиляється при прийомі цього м'яча і голкіпер асистентів виручає свою команду після цього удару. На нашу можна смену, пацани. Нахуя ти прямою ногою, блядь? Смена! Дайте йому жовту. Пацани, міняємося, пацани. Смена, смена! Та жовта яка, пацани, все. Та жовта, міняйте всі, міняйте. Він зверху становиться. Хвилина? 2 минути. 2 минути грати. 4-2 рахунок, 5 фолів у команди Прайма. Треба їм бути обережнішими. Удар і кутовий. Ну і тайм-аут бере Прайм. Півтори хвилини залишається грати і, в принципі, є ще шанси у асистентів зрівняти.
снимаем. Пошли. Вика! Дай заморозку. Вика, заморозку. Я подбирал ноги. Я падаю, подбираю. Посмотришь на видео. Я падаю, подбираю ноги, чтобы его не ударить, блядь. А он становится, блядь, на голеностоп. Прямой. Готовый. Крутовые, хлопцы. Смотрите, пятый. Да, надо. А, смотрите, внутри пятый. Друзі, кутовий удар для Прайма. І, як бачимо, вони п'ятого польового гравця задіють. Перемагають при цьому, так? У два м'ячі, 4-2 рахунок. Але все одно підключають п'ятого, очевидь, аби потренуватись. Там очевидно мяч вышел до какого свистка. Ребята, это борется до последнего. Даже офсайд играет. Это было не спортивное поведение. А от розіграють футболіст команди Prime. І остання хвилина чистого ігрового часу у нашому поєдинку. Хороша передача приходить, можна віддавати далі під удар, але поки що нікого немає, хто б міг відкритися і завдати цього удару. Закидання вперед. Тут зрозуміло, що максимально неточна передача. Струк. І удар буде кутовий. Хороший удар в рамку воліт. Ну і як це не дивно, Prime, команда, яка перемагає у цьому поєдинку, наприкінці домінує. І більше таке враження хоче забити. Підключають вони п'ятого польового. Класно, тут розібрався. Рибцов. Не фалі. Кутовий удар буде зараз для Прайма. Головою намагався пробити струк. Передача назад. Все, друзі, на цьому наш поєдинок закінчується. 4-2, Prime перемагає у цьому матчі. Можемо
Я вас вітаю з перемогою. Наскільки складно було сьогодні грати проти цього суперника? Як взагалі оцінити дії своєї команди в цьому матчі? Всім слава Україні. Та зараз важко грати з кожним суперником, тому що у всіх гравців була дуже велика пауза в зв'язку з тим, що у нашій країні війна. Ось тому, в принципі, всі знаходяться зараз майже в одних фізичних кондиціях. Ну, технічних, можливо, ні, а фізичних так. Тому дуже важко грати з кожною командою. Наскільки взагалі задоволені тим, як сьогодні ваша команда конкретно грала? Та ну, я задоволений, тому що хлопці молодці, я хочу їм подякувати, тому що хлопці грають і для себе, і для тих хлопців, які захищають нашу державу, і, в принципі, з кожною грою там починають відновлювати свої фізичні кондиції. Тому я задоволений хлопцями. На зараз це той максимум, що може бути. Дуже такий цікавий момент, що наприкінці гри ви, команда, яка перемагає, задіювали п'ятого польового футболіста. Ну, тому що треба було трохи збити темп, у нас було 5 фолів і треба було, ну, треба, да, був контроль м'яча, і тому випустили п'ятого гравця для того, щоб поконтролювати і не наражати себе на 10-метровий удар. Супер, дякую вам за гру, вітаю ще раз перемоги, успіхів. Вам.